Вітаю вас, ви дивитесь 12-й канал. В ефірі актуально сьогодні про роботу Національної поліції в період різдвяних свят. Про те, як реагуватимуть поліцейські на порушення громадян комендантської години або шуму, мені розповість начальник головного управління Національної поліції у Волинській області Юрій Крошко. Вітаю вас у студії. Доброго дня. Радий вас бачити і радий буду від вас почути усі роз'яснення щодо життєдіяльності звичайної громадян у цей святковий час, водночас у період дії воєнного стану, який є закріплений Верховною Радою і підписом президента України. Комендантська година, в принципі, діє вже тривалий час, весь час, поки є повномасштабне вторгнення Росії в Україну з 24 лютого. Чи звикли волиняни до цих правил, що нині вони повинні з 12-ї ночі до 5-ї ранку перебувати вдома і не пересуватися на вулицях без спеціального дозволу? Чи все ж таки досі є порушення? Більшість волинян звикла до дії комендантської години, і ми бачимо, що час її дії скорочений, порівняно з початком повномасштабного вторгнення. Зараз нагадаю, хто, можливо, забув, вона діє з 24-ї години до 5-ї години ранку, раніше цей час був триваліший, і, можливо, більше незручностей доставляв людям. Скоротили саме для того, щоб люди могли на роботу, з роботи, повстигати свої якісь справи зробити. І для бізнесу трошки було легше, можна було транспорту рухатись містом, між містами. В зв'язку з цим військовою адміністрацією приймалось таке рішення про скорочення. Наскільки це можливо під час війни. Чи звикли громадяни? Звикли, але є окремі випадки порушень. Намагаємося з ними боротися і такі громадяни зупиняються, затримуються, встановлюються їхні особи, в разі необхідності доставляються до підрозділів поліції і проводяться більш глибші перевірки. Це робиться саме для того, щоб зрозуміти, з якою метою громадян рухається вночі і чи не є та мета злочинною або ворожою. Якщо такої мети немає, наприклад, людині або її рідній людині потрібна медична допомога, в даному випадку поліцейські дозволять рух далі, наприклад, до лікаря? Кожен такий випадок, звичайно, що окремо розглядається. Якщо дійсно якась невідкладна ситуація життєва, або, не дай Бог, загроза життю чи здоров'ю, ну, звичайно, що тут уже ніхто вже не поступає неадекватно. Чому важливо досі дотримуватися цієї комендантської години, незважаючи на те, що вона справді скорочена і триває буквально 5 годин на добу? Темний час доби дозволяє людям, які виношують якісь злі наміри, більш під покровом ночі, більш легко скоювати свої протиправні діяння, або ж, я скажу, ще ворожі діяння. Це дозволяє поліцейським, іншим силам оборони більш ретельно, чим менше транспорту людей на вулицях, легше працювати з тою меншою кількістю, яка пересувається. Є відповідний документ, транспорт рухається далі, немає, займаємося перевіркою. Багато людей на вулиці, багато займає часу. Відповідно, і в нас багато часу займає, і в самих людей посеред ночі відбере більшість часу. Тому краще утриматись від руху вночі і рухатись тоді, коли це дозволено. Зазвичай все ж таки найбільш активна ніч у році – це саме новорічна, тому що люди в 12-й годині зустрічають прихід нового року і далі ще відбувається декілька годин святкувань. Як буде цього року, адже чимало громадян наполягали і говорили про те, що вони хотіли би, щоб комендантську годину відмінили, але водночас правоохоронні органи вже повідомили, що комендантська година, незважаючи на новорічну ніч, буде діяти як і до цього. Так. Комендантську годину ніхто не відміняв. Нагадую, що воєнний стан, правовий режим воєнного стану в країні також ніхто не відміняв, навіть на новорічну ніч. Тому, відповідно, і всі інші режимні обмеження діють на території держави. Іде війна, повномасштабне вторгнення. Святкування цих свят в цьому році точно не буде таким самим, як і минулі роки. Тому треба до цього бути готовим і планувати відповідно свої там походи, сімейні зустрічі і так далі, відповідно до ситуації, яка є в країні. Але все ж мої колеги робили сюжет щодо роботи закладів громадського харчування, ресторанів у новорічну ніч. І у багатьох із них
моїм колегам пропонували забронювати місце безпосередньо навіть в комендантську годину з 12 до 5. Як поліція буде реагувати вже безпосередньо в новорічну ніч? Чи плануєте зробити якісь превентивні заходи? Робота таких закладів буде являтися порушенням комендантської години. Я хочу звернутися і до власників цих закладів, і до тих, хто збирається відвідувати їх. Це порушення комендантської години з 24 до 5. Такі заклади працювати не мають. Тому відповідно і будемо реагувати до закону. Всі, хто порушив комендантську годину, будуть перевірятися, будуть доставлятися до підрозділів поліції, як працівники закладів, так і відвідувачі закладів. Все відповідно до правового режиму воєнний стан. Що загрожує порушникам за подібні дії? Організаторам подібних заходів, ну і, звісно, учасникам. Адміністративна відповідальність в залежності від того, що людина не скоїла під час дії комендантської години. Там є кілька статей адміністративного кодексу, в залежності від порушення, це може бути елементарно невиконання законних вимог працівника поліції. Коли вимога існує, людина продовжує її порушувати, злісно це вже називається, всі знають, що комендантська година діє, відповідно складається стаття 185 Кодексу про адміністративні правопорушення, скеровується для прийняття рішення до суду. Практика така судова вже є, такі протоколи складаються, тому і в новорічну ніч також ця практика буде продовжена. Ви очікуєте багато порушень, чи все ж таки сподіваєтеся, що громадяни дослухаються до дотримання такого вже звичного для всіх правила? Ви самі сказали, що існує пропозиція, мабуть, і буде попит на відвідування закладів, тому очікуємо порушення комендантської години, налаштовані на те, щоб припиняти ці порушення. Чи правильно я розумію, що якщо поліція завітає ось на таку, так би мовити, вечірку у воєнний час, якщо це взагалі так можна називати, то її просто доведеться припинити, а всі учасники вже відповідно будуть покарані? Я хочу сказати трошки по-другому. Хочу сказати, що в країні продовжується війна, щодня гинуть люди, як цивільні, так і військові. І, мабуть, тут не так юридична чи правова якась оцінка має відбуватися цим діям, діям цих людей, а все-таки морально-етична сторона. Треба мати якусь елементарну повагу до тих людей, хто воює, хто зараз в окопах, повагу до тих людей, хто втратив домівки, і повагу до тих людей, хто загинув під час цієї війни. І, мабуть, яскраві, феєричні святкування і веселощі не на часі. Мабуть, треба все-таки кожній людині усвідомити це в нашій країні і прийняти для себе рішення, що не варто зараз святкувати, ніби нічого не відбувається в країні. Почати з себе, почати своєї поведінки і не чекати, коли поліція якось буде реагувати на це. Звичайно, ми очікуємо від громадян свідомого ставлення до цих подій і до цієї і новорічної ночі також саме, як і до будь-якої іншої. Я повністю... Свято, це свято буде, можливо, я голосно скажу чи грубо, свято на крові. Це неправильно. Ніякі моральні норми тут не підженеш під це свято. Я повністю з вами згоден, але, на жаль, боюся ще одного порушення, яке може стати, це використання піротехнічних якихось феєрверків, чогось подібного, тому що і раніше, з 2014 року, незважаючи на те, що і поліція, і місцева влада наголошували на тому, щоб не використовувати феєрверки, громадяни все рівно це робили протягом 8 років. Як думаєте, що буде цього року? Знову ж таки, цей рік не такий, як навіть попередні 8 років. І щодня, ще раз говорю, відповідь та сама, що була на попереднє питання. Яскраві, гучні, феєричні святкування не на часі. Що загрожує порушникам за от використання безпосередньо піротехніки? В першу чергу хочу нагадати, що загрожує тим, хто її реалізовує без відповідних дозволів. Передбачена адміністративна відповідальність за статтею 164 тим, хто реалізовує адміністративного кодексу. Тим, хто порушує, як і іншим порушникам теж, загрожує також відповідальність, передбачена статтею 182 адміністративного кодексу. Порушення законодавчих актів про безпеку громадян і забезпечення тиші в громадських місцях. Також є ще стаття 173, дрібне хуліганство, яке також передбачає відповідальність, адміністративну відповідальність. Тому хочу всім нагадати, що такі прояви
прояви порушень також будуть припинятися і відповідним чином реагуватися. Якщо говорити не лише про новорічну ніч, а в принципі різдвяні свята, там до 19 січня умовно, чи буде поліція нести якийсь посилений режим роботи, чи це буде в звичайному буденному стані? До 24 лютого немає ніякого буденного стану, поліція в посиленому режимі і працює. Ну, але враховуючи те, що можуть бути люди, які дозволять собі масове порушення комендантської години, звичайно, поліції буде більше на вулицях. Тут хочу ще звернути увагу на такий момент, що коли люди масово будуть виходити на вулиці, це можуть скористатися ще й наші вороги і провокатори, які існують, і також здійснити якісь провокації в місцях масового скупчення людей. Також треба, щоб кожен подумав про свою безпеку і врахував це, якщо буде ним прийнято рішення відвідування новорічної ялинки чи інших місць в нічний час. І пропоную ще поговорити трохи про все ж таки більш буденні справи. Чому так говорю? Тому що, на жаль, вже звиклися українці до тієї ситуації, до воєнного стану, який є. Але, на жаль, у зв'язку із тим, що ворог атакував енергетичну систему України, є проблеми із освітленням автодоріг, як у населених пунктах, так і поза ними, що викликає велику кількість ДТП. Зокрема, і у зв'язку із погодними умовами. Чи справді їхня кількість зросла, і чи дійсно у цьому винні самі водії, які не дотримуються швидкісного режиму, не дотримуються відстані між автомобілями? Загальна кількість ДТП в цьому році нижча, ніж в тому. Загальна. З потерпілими. Але із загальної кількості у нас стало більше смертельних випадків під час ДТП. Не всі вони сталися саме через блекаут. Тому що, якщо відслідкувати сухі цифри, статистику, от вересень, жовтень, листопад, грудень, якраз кількість ДТП і зменшилася порівняно з літніми місяцями. Тому говорити про те, що саме блекаут вплинув на збільшення кількості потерпілих, не можна. Так, є випадки, коли завдяки неналежному освітленню дорожнього покриття і взагалі вулиць скоюється ДТП, але масового характеру воно не носить поки що, слава Богу. Тому не можна сказати, що блекаут вплинув на кількість ДТП. Ну, але все ж громадянам потрібно дотримуватися. Але дотримуватися, ну, кожен їздить, кожен водій, і навіть пішоход бачить, що незручно. Не завжди вчасно бачиш пішохода, не завжди вчасно бачиш, що робиться на перехресті чи пішохідному переході. Це з власного досвіду говорю. Тому всім треба бути обережним, і водіям, і пішоходам. І бажано, кожен пішоход може зараз позначити себе, якщо не спеціальним жилетом, то ліхтариком, який є в кожному телефоні, це можливо зробити. От про ліхтарик якраз хотів уточнити, тому що подібну публікацію навіть робило Міністерство охорони здоров'я про те, щоб дорогу переходити справді, от вімкнувши в телефоні ліхтарик, аби водії могли бачити, що ви переходите. Чи допомагає це забезпечити більшу безпеку на дорозі? Так, це допомагає. Це вже видно, що хтось є на дорозі. І якщо, можливо, не бачили людину, то завдяки цьому освітленню збільшуються шанси вчасно помітити пішохода. Ще одне питання – це те, що чимало громадян були змушені переїхати із тих територій, де зараз відбуваються активні бойові дії, зокрема і на Волині, або в принципі в західні регіони. Чи помітили ви, можливо, і зростання в тому числі і якоїсь криміналітету? Ні, зростання злочинності не відбулося і не відбулося взагалі в цілому. І ті люди, які переїхали на територію Волинської області, також не створили якихось проблем в плані порушення законності. Так, є злочини, скоєні цими людьми, є злочини, скоєні відносно цих людей. Інколи буває і таке. І приблизно це одне й те саме по кількості. Тому говорити про те, що це якось і переїхала злочинність сюди, не можна. Загалом, якщо підсумувати рік, ви сказали вже про те, що ДТП у 2022 році було менше. Якщо про кримінальні правопорушення, адміністративні правопорушення, їх так само менше, чи як завжди? Так, менше. В перші місяці вторгнення взагалі різко впала кількість скоєних злочинів. Коли зрозуміло стало, що
вторгнення не відбулося зі сторони Волинської області, кордон не порушений. Весняні, літні місяці дещо по статистиці наблизилися до звичайних місяців, але не перевищили її. І в цілому беремо весь рік, ось він вже закінчується, можна вже судити про результати року. Злочинності стало менше, ніж у минулому році. Росту її не відбулося. Це дуже добре, і я думаю, що правоохоронці роблять усе можливе для того, щоб рівень цей не підіймався. Так, намагаємося зробити все, щоб громадянам жилося на території Волинської області безпечно. І вже на сам кінець уточню щодо звернення в поліцію безпосередньо на лінію 102. Чи рекомендуєте ви громадянам звертатися, якщо вони помітять використання піротехнічних засобів, святкування в комендантську годину, якісь гучні вечірки і так далі? Не те, що рекомендую, а прошу це робити, якщо бачить такі явні порушення. Фейерверки, зібрання громадян, явні порушення комендантської години, коли це не одиночний пішохід іде, а вийшла компанія людей, чи якийсь заклад працює в цей час. Так, на 102 оператори працюють цілодобово, будемо реагувати. Дякую вам, що завітали сьогодні. Я бажаю успіху у вашій роботі і аби рівень злочинності, який знизився у цьому році, і правопорушень, і адміністративних, і на дорозі, надалі не підіймався. Дякую, що запросили. Вам також успіху у новому році. Дякую. Дякую і вам, шановні глядачі, що залишалися з нами протягом цього часу. Якщо у вас залишилися додаткові запитання до Національної поліції у Волинській області, залишайте їх у коментарях до цього відео у соціальних мережах 12-го каналу. І, звичайно, до зустрічі. Бережіть себе і будьте щасливі.